Негода пронеслася Черніговом. Надвечір 26 листопада у місті розпочався сильний снігопад, що тривав і впродовж наступного дня. Прихід потужного циклону був відчутний у всіх куточках України. Прибирати сніг та розчищати дороги у Чернігові вийшло 83 працівники КП АТП-25-28 та 25 одиниць техніки. 7 бригад працювали на зупинках громадського транспорту та пішохідних переходах. За сутки у нас використано матеріалів 200 тонн солі та 230 тонн піщано-сольової суміші. Підготували також іще 600 тонн піщано-сольової суміші, тобто матеріалами ми забезпечені. Працюємо в 2 зміни – денна і нічна. Під час загальноміської наради в муніципалітеті виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако подякував кожному, хто долучався до усунення наслідків стихії. Дуже важливо подякувати всім працівникам і працівницям комунальних служб, комунальних підприємств, КТП 25-28, Зеленбуд, ЖЕКівці, ОСББ, Чернігівці, які в умовах стихії, по суті це була вчора у нас, позавчора вночі, вчора це була стихія, в умовах стихії прибирали місто і, в принципі, там громадський транспорт працював, тролейбуси працювали. Зараз дороги там встигли прибрати, вони в дуже гарному стані, їздити можна. Прихід зими не торкнувся освітнього процесу. Школи та садочки приймали дітей у звичному офлайн-форматі. За словами керівника профільного управління Василя Білогури, відвідуваність була в межах загальної норми. Наступний удар стихії, а відтак і погіршення погодних умов у Чернігові, очікується вже у середу, 29 листопада. Місто накриє снігопад, а після – дощ, що спричинить сильну ожеледицю. Завтра ж ми тоді готуємося знову у посиленому режимі, тому що я так розумію, що це буде теж подібна ситуація, як була вчора, близька до там, стихії. Там. Сьогодні якраз день доприбирати все, що зроблено. Серед розглянутих робочих питань у цей день – виконання ремонту водогону на вулиці Любецькій. Ділянку дороги від вулиці Івана Мазепи до Рібкінської завершили. Це дало можливість автобусам номер 26, 25 та 25А повернутися на свої звичні маршрути. Перекриття від Рібкінської до Широкої триватиме до 15 грудня. Потім тролейбус номер 8 буде курсувати через Любецьку. Фіналізували у місті і реконструкцію водопроводу на вулиці Тероборони. Матеріали для реалізації проєкту надала міжнародна організація з міграції. Самі ж роботи виконували силами Чернігівводоканалу, без підрядних організацій. Залучення партнерів з усього світу і надалі залишатиметься пріоритетним напрямком для міста. В умовах, коли в нас ресурсу і так не вистачало, а коли ще ПДФО забрали, і у нас взагалі його немає фактично, нуль на проєкти розвитку, робота з міжнародними партнерами – це пріоритет номер один на наступний рік, а може так статися, що на наступні декілька років, тому що без залучення цих коштів у нас важко буде досягти якийсь результат, хоч щось зробити в місті. Міжнародні партнери невпинно підтримують наше місто на шляху до розвитку. Лише за останній час реалізовано численні ініціативи. У сфері освіти показовим є швейцарсько-український проєкт DECIDE, в межах якого на відновлення навчальних закладів спрямовано близько 60 мільйонів гривень. 40 з них піде на роботу у школі номер 13. Крім того, інвестують кошти в освітню галузь і французькі партнери. Чернігівська міська рада підписала меморандум з представниками неурядової організації «ЕКТЕД». З французькою організацією «ЕКТЕД» 80 мільйонів гривень, 2 мільйони євро, 80 мільйонів гривень на відновлення закладів освіти міста Чернігів. Там великий перелік шкіл, дві – це буде утеплення, і санвузли, і ремонти. Тобто два меморандуми тільки за минулий тиждень – це 140 мільйонів гривень сфери освіти. Ну, це більше навіть, ніж ми могли б собі запланувати в бюджеті, якби у нас не забрали ПДФО. Це реально дуже важлива робота, і її треба продовжувати. Ще один приклад успішно реалізованого проєкту з іноземними партнерами – модульне містечко на вулиці Володимира Дрозда. «Червоний хрест» у співпраці з міською владою звів 112 квартир для тих, хто втратив житло через бойові дії. Нині маємо продовження цієї історії. На Дрозда встановлюють індивідуальні будинки, передані Латвією. 8 майбутніх осель для людей, що втратили рідні стіни, вже отримали. Ще 4 в дорозі. Аби подивитися, як облаштовують модульне містечко –
днями до Чернігова приїжджав і президент Латвійської республіки. Зазначимо, в перспективі 2025 року при забезпеченні безпекових умов, а відтак і повернення людей додому, це модульне містечко розглядають як запасний житловий фонд міста. Це житловий запас для працівників комунальних підприємств, шкіл, садочків, хоча б ті, що в тому мікрорайоні. Там є 33-28 школа, там є садочок, там є ЖЕК 13, який ці будиночки обслуговує, і ті співробітники, співробітниці, які, по суті, там не мають свого житла в місті, щоб вони могли отримати в цих тимчасових будиночках. Я думаю, що це була б від міста реальна допомога людям нашим. Тим більше місто туди проінвестувало, вклало кошти благоустрій, комунікації. Там вже було поле, по суті. Маємо і новий пакет допомоги від німецького міста-побратима Аахена. Вони передали обладнання для пологового будинку на суму 15 тисяч євро та сміттєвоз. Незабаром до Чернігова прибуде ще декілька одиниць техніки. Вже в дорозі до нашого міста і 10 автобусів, наданих ризькими партнерами.